У часи війни поштою не лише доставляють кореспонденцію в межах України, а й надсилають посилки, отримують пенсії та оплачують комунальні послуги. Стабільна робота відділень важлива і для прифронтових областей, і для більш безпечних регіонів. Тепер у Миколаєві на одне сучасне поштове відділення «Укрпошти» більше. Розширення можливостей національного оператора такого типу зв'язку зараз особливо на часі. Ну, в нас взагалі була програма розвитку мережі, в тому числі по Миколаєву. Ми хотіли відкривати збільшення в сучасних, зручних приміщеннях, ближче до людей, бо ну, всі, мабуть, бачили такий старий імідж «Укрпошти». Да? От, ми намагалися його позбавитись, і я вважаю, що війна – це не пропона того, щоб продовжити. Навпаки, це сигнал того, що Україна буде відроджуватись, що Миколаїв працює, що є люди, є клієнти. І саме от такі сигнали – відкриття, не закриття, а відкриття саме нових відділень, мені здається, дуже доречно саме в цей час. Зараз пріоритет компанії – забезпечити безперебійну роботу відділень «Укрпошти». Окрему увагу приділяють областям, які розташовані поблизу лінії зіткнення або ж знаходяться в епіцентрі бойових дій. Ми вже звикли, на жаль, до роботи в прифронтових регіонах. Ми працюємо в Донецькій, Луганській області, в Харківській, Запорізькій, Херсонській. Тому це вже, на жаль, стало частиною життя. Але більш ми відчуваємо свою відповідальність за всіх людей, навіть тих, які мешкають на тимчасово окупованих територіях, бо вони є громадяни України і теж чекають свої пенсії, пособі, теж мають можливість, повинні мати можливість придбати продукти. Новому відділенню призначили індекс 54009. Розташоване воно на проспекті Центральному, 148. Це місце обрали не дарма. Тут завжди людно, тож у миколаївців має бути змога скористатися усіма послугами «Укрпошти». «Укрпошта» розвивається, да, і за останні 2 роки ми відкрили вже 6 відділень, да, це 7. І ідея саме в цьому районі відкритись, вона була ще в минулому році. У нас були попередні домовленості з власником, але вони перегралися. І на початку 2022 року ми повернулися до цих перемовин, рішення було прийнято відкриватись, і ми планували відкритись кінець лютого, початок березня. Але через дії агресора взяли невеличку паузу, да. Зараз відділення відкрилось і буде працювати. Нове відділення, як і решта в Миколаєві, працюватиме в будні з 9 ранку до 16 вечора, а також у суботу за скороченим 5-годинним графіком з 10.00. До роботи наразі залучено 5 працівників, 2 листоноші з інших відділень ми перевели і начальники, 2 оператори. У новому відділенні, як і в будь-якому іншому, клієнти мають можливість отримати поштові послуги і купувати товари різного призначення, які пропонує компанія. Олександр Матюшенко, Роман Базик, для Є новин.